Наше Азовське море дає бердянцям і гостям міста чудову можливість єднання з природою, але цього недостатньо, вважають урбаністи. А місць, де можна було б облаштувати куточки ізоляції від міської суети та побути на самоті з природою, доволі багато. Принаймні такого висновку дійшли експерти з Києва, які працювали у нас в листопаді. Це мультидисциплінарне дослідження міста, в рамках якого опитували експертів, опитували місцевих жителів. Дослідження відбувалося з даними, з картами. Результати цих досліджень після обробки культурні урбаністи виклали на папері та фотокартинах. Виставку презентували в Центрі культури та мистецтв. Розроблялася ідея і дослідження переважно трьома організаціями. Те, що ви зараз тут можете побачити, частина того, що ми надосліджували, знайшли, подумали разом і в тому числі з допомогою місцевих мешканців. Попередня робота була і складною, і тривалою, і в той же час надзвичайно цікавою, кажуть ініціатори проєкту. Команда Urban Curators приїхала к нам в Бердянськ, і ми проводили исследования. То есть мы гуляли по городу, мы смотрели много локаций, общались с людьми. После этого команда уехала в Киев, архитекторов, и они создавали вот этот проект. Мова йде про облаштування оглядового майданчика біля Центру культури та мистецтва «Нафтохімік». Там є можливість зробити такі собі гнізда для людей, де б можна було відокремитись і начебто парити над морем, споглядаючи птахів. Саме цей мальовничий куточок культурні урбаністи обрали для майбутньої реалізації свого проєкту. Ну, начебто і їх проєкт, але це стосується нас, городян. Це буде красиво, це буде чудово, якщо все реалізується. Для повного втілення в життя задуманого потрібно десь півмільйона гривень. Лише для громадськості це непідйомна сума. Тож ініціатори проєкту сподіваються на те, що їх почує та підтримає міська влада. Город говорить, що у них немає денег на це все. Ну, там, здесь происходит очень большая работа, ещё должна произойти исследовательская работа для того, чтобы здесь это все воплотить. Мы на связи с горсоветом, и мы постоянно будем стараться, чтобы они как бы в этом поучаствовали, потому что сами мы это все скорее, ну, вряд ли реализуем. Так много денег найти, это как бы нужно постараться. А от зробити та розмалювати годівнички для птахів – це доступний процес. І дітвора тут же під час виставки готувала колоритні шпаківні. Всім, хто цікаво, всі рисують зараз. Хоча кормушки мені дуже подобаються, навіть не розрисовані. Їх зробили в Києві. Є така платформа «Научно-эстетика», платформа «Острів» в Києві. Вони там дуже багато креативних штук роблять. І от вони зробили ось ці кормушки. Так. А що ви робите? Ми... Яку годівницю? А ну, о, це ти сама розмалювала? Так. Да? А ти що, ходиш на якийсь кружок мальовничий чи ні? Ні. Ні, сама ось так. Ага. А ти? О, квіточки, так? Да? Ти вважаєш, що птахам без квіточків погано? Так, да, я так думаю. Тому що вони, деякі птахи полюють на комах, а комахи полюбляють квіти. Ага, ось така логічна цепочка. Так. А ти що малюєш? Я малюю райдужні квадратики і фігури. А який колір тобі найбільше подобається? Рожевий та блакитний.